Привіт! Мене звуть Роберт, і сьогодні я покажу вам, як заповнити форму I-134, так звану Declaration of Financial Support, електронно. Згідно програми Uniting for Ukraine, громадянам України буде надана можливість потрапити до США на тимчасове проживання строком до 2 років. Українці, тобто потенційні бенефіціари, які хочуть взяти участь у даній програмі, повинні мати спонсора з США. Саме цей спонсор повинен заповнити дану форму. Більше інформації про осіб, які кваліфікуються як спонсор, я залишу в описі до відео. Для того, щоб заповнити форму, ви повинні перебувати в США, а також мати акаунт або особистий кабінет на офіційному сайті Імміграційної служби США. Зауважте, що на даний момент Імміграційна служба приймає тільки електронні, так звані онлайн-заявки. Перед тим, як почати декларацію, необхідно переконатися у наявності так званих доказів щодо доходів або майна. Для спонсорів ними служать виписка з банку, виписка від роботодавця, копія останньої податкової декларації, а також прав власності на цінні папери чи облігації. Натискаємо Next і переходимо до наступного меню, де ще детальніше описаний самий процес подання і як його можна відстежувати. Далі тиснемо на старт. Для кого ви заповнюєте дану форму? Для іншого індивіду, який є бенефіціаром. Чи вам хтось допомагає заповнювати дану форму? В даному випадку я тисну «Ні». Якщо вибрати «Так», то доведеться вказувати особу та її відносини з вами. Ваше повне ім'я та прізвище. Наступне. Чи використовували ви інше ім'я, окрім вказаного зверху, з моменту вашого народження? Вказуємо домашній номер телефону. Вказуємо вашу електронну пошту. Вертаємо далі. Перше поле пропускаємо. Вибираємо країну United States. Заповнюємо дані про місце проживання. Чи ваша поштова адреса та місце проживання однакові? Дата народження в форматі місяць, день, рік, місце народження, область народження, у якій країні ви народилися, який ваш імміграційний статус, який ваш A-number. У моєму випадку даний номер автоматично заповнився. Зазвичай він вказаний на грін-карті або іншому документі імміграційної візи. Уважно! Якщо ви не громадянин і маєте туристичну чи бізнес-візу, то у вас даного номеру немає. Тоді натискаємо на квадрат над полем, як у моєму прикладі. Який номер вашого аккаунту на сайті імміграційної служби? Зазвичай поле заповнене автоматично. Ваші відносини до бенефіціару. Вибираємо зі списку. Якщо дана особа не є вашим родичем, то варто вибрати Not Specified. У якому робочому статусі ви знаходитесь? Тип – працевлаштування. Я вибрав позицію «Працюю на», тому в даному полі мене питають мою посаду. Назва роботодавця, адреса роботодавця. В даному пункті спонсор повинен надати інформацію щодо осіб, які знаходяться під його опікою та піклуванням, їхню загальну кількість, а також його загальний річний дохід. Чи є доходи, вказані раніше, здобуті внаслідок нелегальної активності? Чи кваліфікуються ваші доходи пільгами, які вказані в даній статті? Чи маєте ви намір робити конкретні внески щодо підтримки бенефіціару, зазначеного в цій формі? Тут важливо зазначити, що так, і вказати, які саме. В даному пункті необхідно вказати на активи, які будуть використовуватися для підтримки бенефіціару і можуть бути конвертовані в готівку на протязі 12 місяців. Загальна сума активів. Чи заповнювали ви раніше дану форму щодо особи, яка не є бенефіціаром, зазначеній в даній формі? Ім'я та прізвище бенефіціару. Чи використовував бенефіціар інші імена, окрім вищезгаданих? Номер телефону, електронна пошта, також поштова адреса бенефіціару. Чи є фізична та поштова адреса бенефіціару однакові? Дата народження у форматі місяць, день, рік, місце народження, область, а також країна народження бенефіціару. Стать бенефіціару, сімейний статус, громадянство, серійний номер паспорту, у даному випадку закордонний український паспорт, якою країною було видано даний паспорт, а також термін закінчення дії даного паспорту. A-number бенефіціару, зазвичай він відсутній, тому натискаємо на квадратик зверху.
Запланований період часу, на який бенефіціар планує залишатися в Сполучених Штатах, важливо зазначити не більше 2 років. В даному пункті необхідно прикріпити докази про доходи бенефіціару. Хорошим прикладом даного документу є виписка з банку. Далі потрібно вказати загальну кількість осіб, які знаходяться під опікою чи піклуванням бенефіціару, а також річну суму, яку бенефіціар використовує для підтримки цих осіб. Чи були вище згадані активи бенефіціару, здобуті внаслідок нелегальної активності? Чи кваліфікуються дані активи статтею відповідного кодексу? В даному пункті необхідно прикріпити майно або активи, які можуть бути переведені бенефіціаром на протязі 12 місяців. Наступне поле – загальна вартість майна. У даному пункті спонсору необхідно прикріпити документ з банку, який вказує на дату відкриття самого акаунту, актуальний баланс, а також загальну суму депозитів за останній рік. Необхідний документ зазвичай можна безкоштовно отримати у вашому банку, так званий Annual Balance Statement. В наступному пункті спонсору необхідно прикріпити довідку від роботодавця, в якій зазначається заробітна плата, позиція, а також дата прийому на роботу. В даному пункті спонсор повинен надати докази заповнення податкової декларації за минулий рік. В даному пункті спонсор надається можливість прикріпити інформацію щодо облігацій. В наступному пункті спонсор повинен надати інформацію щодо імміграційного статусу, сертифікат про народження, сертифікат про натуралізацію, сертифікат громадянства, форма I-551 або форма I-94. Щодо неімміграційної візи, то ним виступає віза в закордонному паспорті, термін дії якої є актуальним. В даному пункті спонсор має можливість надати інформацію щодо майна або активів, які знаходяться в США або за її межами і можуть бути конвертовані в валюту американський долар на протязі 12 місяців, окрім вже раніше згаданого в цій формі, а також загальна сума даного майна. В даному випадку надається інформація щодо майна або активів бенефіціару, яке може бути переведено в готівку на протязі 12 місяців. Здебільшого це право власності на земельну ділянку або більше, ніж один автомобіль. В даному пункті нам надається можливість додати додаткову інформацію щодо раніше заданих питань. Ну ось, в принципі, це і є весь процес заповнення даної форми. Всім рекомендую перевірити за собою правильність надання даних. І ще раз нагадую, що дана форма є абсолютно безкоштовною. Бажаю всім успіху. Слава Україні! Слава нації!